У новому скликанні Бердичівська міська рада складатиметься з 50 депутатів. З них 25 обиралися за партійними списками, інші 25 – мажоритарщики. За паралельним підрахунком голосів вже відомо склад депутатів, які обиралися по одномандатному округу. Крісла розділятимуть 11 представників від партії регіонів – Віталій Стодольський, Валентина Адаменко, Володимир Складанюк, Лариса Бабікова, Наталія Духницька, Іван Павлюк, Віталій Верещак, Роман Шимоненко, Олександр Подгорчук, Жанна Ружинська та Віктор Колісніченко. 11 кандидатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – Віктор Бесаліцьких, Василь Толочко, Олексій Ястремський, Анна Ястремська-Нагорна, Сергій Орлюк, Юрій Шелухін, Андрій Ткачук, Людмила Огороднічук, Роман Левицький, Людмила Станкевич, Любов Янковенко. Депутатом міської ради також буде Дмитро Лазебний від партії Християнсько-демократичного союзу. Від фронту змін переміг Олександр Івасенко. Одне крісло дістанеться мажоритарщику від Комуністичної партії України Тимофію Климу. Прикладом абсолютної перемоги майбутні депутати вважають діючого секретаря міської ради Василя Толочка. За нього проголосувало 450 бердичівлян. Інші кандидати його 7-го округу у сумі набрали 413 голосів. Такою ж перемогою може похвалитися Василь Мазур, кандидат на посаду міського голови від партії регіонів. Як уже зазначалося, за опрацьованими протоколами він набрав більше 80%. Відомі попередні дані майбутніх депутатів до Житомирської обласної ради. Ними стали Ярослав Говенко, кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», та Олександр Ревега, партія «Сильна Україна». Ці дві людини представлятимуть бердичів в області. Точну кількість голосів та депутатів, яких обирали за партійними списками, міська виборча комісія оприлюднить незабаром. Поки що вона володіє лише інформацією про кількість проголосувавших бердичівлян. Це майже 26 тисяч чоловік.